Сьогодні 9-та і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. В студії Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі бойовики знову вдалися до заборонених калібрів. Із важких 82-мм мінометів обстріляли позиції наших військ поблизу хутора Вільний. Неподалік Авдіївки та Гнутового окупанти атакували із великокаліберних кулеметів, а біля Богданівки – з гранатометів. Загалом за останню добу 8 ворожих провокацій на різних напрямках. Серед українських військових втрат немає. За даними розвідки, 4 окупантів знищено. 30 ворожих танків на Донбасі зафіксував безпілотник ОБСЄ. Техніку виявили на окупованих територіях. 19 бойових машин, 4 ракетні комплекси «Стріла» та міномети базуються на полігоні неподалік селища Бугаївка. Решта 11 – на полігоні біля Шимшинівки під Луганськом, йдеться у звіті місії ОБСЄ за вихідні. Спеціальна місія Євросоюзу відвідала напередодні Маріуполь. Міністри закордонних справ Чехії і Данії та інші представники ЄС провели оглядову поїздку Азовським морем і побували на КПП «Гнутове». Дипломати вивчають гуманітарну, соціальну та безпекову ситуацію в регіоні для підтримки Донбасу європейськими фінансовими інституціями. Потім очільники МЗС Данії та Чехії вкотре заявили, що засуджують агресію Росії і закликають звільнити полонених українських моряків. Якщо Москва не піде на зустріч, Євросоюз запровадить додаткові санкції щодо Кремля, зазначили дипломати. Сам факт візиту є елементом і дуже ефективним елементом тиску з боку наших європейських друзів і колег. Вони разом зі мною будуть говорити з нашими друзями і колегами 18 лютого під час засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу про те, як ЄС може допомогти українському Донбасу. Українець Павло Гриб, якого незаконно ув'язнили в Росії, потребує негайної операції на серці. Як повідомила омбудсман Людмила Денісова, медики діагностували у бранця низку серйозних захворювань, проте не надають йому належного лікування. А умови утримання недуги загострюють, наголосила Денісова. Вона звернулася до дипломатичних представників та голів міжнародних організацій у Ростові з проханням допомогти ув'язненому українцю. Нагадаю, 1,5 року тому російські спецслужби виманили Павла Гриба до Білорусі, а там викрали і переправили до Ростова. Його звинувачують у нібито підготовці теракту в Сочі. На Луганщині підростає молода зміна захисників держави. Військовий ліцей вже навіть не в змозі прийняти нових охочих. Як готують майбутніх офіцерів українського війська, розповість Ігор Левинок. Слава Україні! Українські вітання і національне гасло лунає на Луганщині. Ці юнаки – вихованці Луганського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». На полігоні у Рубіжному вони вперше у житті працюватимуть з бойовою зброєю – автоматом Калашникова. Парубкам по 16 років, усі родом з Донбасу. Ви потрібні нашій батьківщині за декілька років здоровими, для того, щоб її захищати. У бойовій амуніції, бронежилеті та касті хлопці беруться до зброї. Дехто не приховує хвилювання, утім, перед камерою тримається гідно. Командування ліцею визначило, ці юнаки – одні з найправніших. Усі мають намір стати офіцерами українського війська. Тяжелий вроді? Та ні, так. Думав, буде тяжелі, але, оказується, ні. За командою хлопці заступають на вогневий рубіж. 20 пострілів, відстань 100 метрів. Перші результати. 24, 98. Молодець, все. Ну, перший постріл, дзвін небольшій в вухах був. Що ви хочете, це взагалі перший раз в житті. Начальник ліцею каже, серед випускників закладу вже зараз є військові, які б'ються з ворогом на передовій. Позаминулому вже році ми випускали наших перших хлопців, випускали 45 і наразі 36 хлопців з 45 проходять службу у Збройних силах України. Андрій родом зі Станиці Луганської і з 13 років дізнався, що таке жахи війни. Артилерійські обстріли, побита ворожими мінами батьківська хата, місяці в підвалах, каже, саме там, ховаючись від обстрілів, вирішив піти служити до лав української армії. Я просто сам бачив. Как снаряды падали, стреляли там,
людей вбивали. Это мое решение, моя жизнь, мое будущее. Нині ж мрія Андрія – визволити рідний Луганськ від окупантів. Тільки журиться, бо ж певен, доки вивчиться на офіцера, над містом вже майорітиме український стяг. Я довчусь вже, наверное, буде там стояти. Не успію. З Луганської області Ігор Левенок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Півбордянська в Запорізькій області четверту добу без води. Школи та дитячі садочки не працюють. Воду, як питну, так і технічну, підвозять людям рятувальники та військові. Сергій Бордюжа розповість докладніше. Наклонився, набрав водички. А якщо б була волна, то весь би був мокрий. А так і старики приходять, от помогли там бабушки набрати водички. І добре, що близько, от. Набрали і пішли домой. Відрами і баклажками сотні людей набирають воду просто в морі. Тим, хто живе далі від пляжу, пощастило менше. Мешканці багатоповерхівок змушені годинами чекати на цистерни. У курортному місті їх просто не вистачає. От скільки я тут стою. Ножки вже пристали. Хлопці. Чиновники виправдовуються. Время соблюдатися невозможно, тому що на одному адресі вигружається швидше, приходить більше людей, на другому адресі гораздо медленніше. Тому тут ми максимально стараємося додати саму техніку. Третина міста лишилася без води через аварію на каналізаційному колекторі. Обвалилася залізобетонна труба діаметром 1 метр. Відразу в чотирьох місцях. Які були уложені в 2002 році, повинні були простояти 35 лет, простояли 15. Скорее всего, были некачественные сами материалы, трубы, которые провалились. До того ж з'ясувалося, колектор прокладений на глибині не 3 метри, як за документами, а всі 8. Тож понад добу комунальники просто не могли дістатися труби. В срочном порядке начали искать технику, которой в Бердянске нет, таких экскаваторов с таким плечом. По договоренности с фирмой из Мариуполя ночью сьогодні прийшов транспорт, вон він працює, екскаватор. Комунальники кажуть, за 10-бальною шкалою аварія тягне на всі 10. Нечистоти з усього міста могли потрапити в Азовське море. А це вже екологічна катастрофа. Це зрив повністю курортного сезону був би літній. Хто б сюди поїхав при такій рекламі? Скільки потрібно часу, щоб повністю ліквідувати аварію, у мерії ще сказати не можуть. Працюють цілодобово. Лише підрахували приблизну вартість усіх робіт – понад 8 мільйонів гривень. А ще обіцяють з'ясувати, хто 15 років тому проклав неякісні труби, через які зараз страждають майже 40 тисяч людей. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Рівному батькам дали тиждень, щоб вакцинувати дітей від кору. Інакше їх не пустять у школи та дитсадки. Таке рішення ухвалили чиновники спільно з медиками та освітянами. Лише в обласному центрі в січні на кір занедужали майже 300 людей, і більшість з них – діти. Лікарі підрахували, в місті 600 школярів, яких взагалі не щепили, а ще 3000 – невакцинованих в 6-річному віці. Хоча препарату для імунізації достатньо, він безплатний, тож медики закликають робити щеплення. Якщо батьки відмовляться, дітям доведеться навчатися вдома. А на Прикарпатті зафіксували перший в цьому році випадок ботулізму. Захворів 19-річний хлопець із села Слобідка. Його шпиталізували у важкому стані. Відомо, що юнак вживав паштет домашнього приготування. Врятувала пацієнта єдина доза сироватки проти ботулізму, яку лікарні подарували благодійники. Усі препарати, придбані за державний кошт, зберігаються в Києві. І у разі захворювання в будь-якому регіоні місцева влада має відправити за сироваткою машину. До Івано-Франківська її привезли б лише за добу. Захворювання розвивалося дуже швидко з того часу, коли він спожив зіпсотик продукт. Він поступав швидко від початку захворювання. На сьогодні стан хворого з покращенням. Сиворотка введена, одна доза проти ботулістичної сиворотки, яка в нас була. Центральна виборча комісія зареєструвала вже 23 кандидати на посаду президента України. Ще понад 40 заявок перебуває на розгляді. Про свою участь у майбутніх перегонах та першочергові завдання напередодні заявила опозиційна платформа «За життя». У Києві відбувся з'їзд політичної сили. Засновник опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович окреслює головні завдання політсили. Перше. Без чого не буде нічого. Это мир, остановить войну, вернуть мир в Украину. Это задача номер один нашей партии. Давайте строить нейтральную, сильную, независимую Украину, Швейцарию Восточной Европы.
Давайте один раз определимся, что мы это строим, и начнем. Поверьте мне, нам нужен один единственный год, чтобы вернуться к нормальной ситуации, а следующий это уже будет годом подъема. Про необхідність повернення миру в Україну та відновлення економіки заявляють нардепи від опозиційної платформи «За життя». На всеукраїнський з'їзд прибули делегати з усіх областей України. За результатами зібрання учасники схвалили резолюцію про підтримку Юрія Бойка на виборах президента України, а також закликали до об'єднання всі опозиційні сили заради миру та економічного відновлення України. У нас сильний кандидат, у нас мудрий кандидат, у нас чесний кандидат, у нас опитний кандидат. Це чоловік, який зможе зробити Україну краще. Не сам, зі своєю командою, зі всіми тими, хто тут присутствує і кого сьогодні немає, хто принадлежить до нашої команди. Документ підтримали одноголосно. Прошу проголосувати, підніміть ваші руки. План відновлення України засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко представив у своїй передвиборчій програмі. Наше найважливіше завдання на найближчий час. Перше, ми зробимо все, щоб зупинити криваве протистояння на сході України. Ми негайно підемо на прямі переговори заради досягнення миру в державі. Це перше, що ми зробимо після перемоги. Наш з вами пріоритет – це зупинити бідність. Ми зменшимо ці тарифи і встановимо справедливі ціни. Ірина Розова, Ксенія Бревіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов, Олексій Кучеренко. Новини, телеканал «Інтер». Семеро гірників постраждали, 9 зникли безвісти внаслідок підземного поштовху в шахті «Рудна» на південному заході Польщі. Трусунуло на глибині 770 метрів. У зоні небезпеки в цей час перебували 32 гірники. Встановити контакт з деякими з них досі не вдалося. Наразі триває рятувальна операція за участі 11 бригад. Потужний шторм «Габріель» ударив по Атлантичному узбережжю Європи. Від негоди дісталося Великій Британії, Бельгії та найбільше Франції. Потерпають від зими і по той бік Атлантики. Аномальні снігопади і морози скували США та Канаду. Детальніше у нашому огляді. Францію накрив потужний шторм «Габріель». На Атлантичному узбережжі він приніс ураганний вітер зі швидкістю понад 130 км за годину, а центральну частину замело снігом. Помаранчевий рівень небезпеки оголошено майже на всій території країни. В окремих регіонах заборонили рух важкого транспорту та шкільних автобусів, а в аеропортах затримали кілька десятків рейсів. У США до потужних снігопадів додалися міцні морози. Холодний фронт простягнувся від Дакоти до штату Мен. Середній захід постраждав найбільше. У районі Чикаго та півночі штату Іллінойс очікують рекордні мінус 46 за Цельсієм. Регіональні уряди закрили сотні шкіл, а авіакомпанії скасували понад 1000 рейсів. Лікарі закликають людей бути обережними, адже дістати обмороження можна вже за 10 хвилин перебування на вулиці. Зима ставить рекорди і в Канаді. За одну лише ніч країну засипало 30-сантиметровою білою ковдрою, а у столиці Отаві сніговий покрив сягнув метра. Такого тут не пам'ятають понад десятиліття. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Хуртовини призвели до перебоїв в роботі найбільших аеропортів. З огляду на складну погодну ситуацію, влада оголосила рідкісне для країни попередження про небезпеку. Відтермінування Брекзиту не буде. Британські депутати відхилили поправку, що вимагала від уряду відкласти вихід із ЄС на 9 місяців. Водночас вони підтримали уточнення, яке забороняє розлучатися без угоди з Брюсселем. А також надали прем'єр-міністру мандат на поновлення переговорів з ЄС щодо особливого митно-прикордонного режиму в Північній Ірландії. Є шлях, який можу забезпечити істотну і стабільну більшість у цій палаті, щоб покинути ЄС із угодою. Ми продовжимо перемови і спробуємо домогтися юридично обов'язкових змін для угоди про Брекзит, котрі розв'язують проблеми і гарантують неможливість повернення до жорсткого кордону між Північною Ірландією і Ірландією.
У Мадриді вже тиждень не вщухають протести водіїв. Та цього разу на вулиці іспанської столиці вийшли представники іншої сторони конфлікту – кермувальники, які працюють через мобільні додатки. Вони влаштували акцію у відповідь на мітинги таксистів. Ті вже тиждень вимагають, щоб влада суворіше регулювала діяльність інтернет-програм, бо вони, мовляв, забирають левову частку їхнього прибутку. Напередодні заблокували один із проспектів міста, довелося втрутитися правоохоронцям. До Рівного з усієї України з'їхалися спортсмени у Підгузках. Там відбулися міжнародні змагання з плавання серед немовлят. Демонстрували свій хист понад 100 учасників віком до 3 років. Про тих, хто навчився плавати раніше, ніж ходити. Далі в сюжеті. Багато хто з них ще навіть не навчився ходити, а от занурюється під воду подекуди краще за дорослих. У воді учасники змагань – малюки з матусями. Біля басейну – групи підтримки. Ольга – одна з наймолодших учасниць. Плаванням займається майже від народження. З місяця нам всього зараз 3. Вона це діло дуже любить. Ми вважаємо, що це дуже корисно і вирішили, що вона буде займатися. Торік Назар вже здобув титул чемпіона. Ми з Назарчиком двоє займаємося, але плавати люблять всі в нашій сім'ї. Особливо складно членам журі. Кажуть, оцінювати крихітних спортсменів треба неупереджено. Ти на них дивишся, на них просто хочеться ще сюсюкатися, не те, що ще їх там якось безпосередньо строго відсуджувати. Мені дуже цікаво, дійсно, тому що я вперше приймаю участь в таких змаганнях. Загалом на змагання зібралася понад сотня крихітних плавців не лише з України, а й з-за кордону. Спортсменам від 3 місяців до 3 років, категорій декілька. Хто найдовше протримається під водою, здолає найдовшу дистанцію та улюбленець публіки. Малічкове плавання – це всебічний розвиток дитини. Ми не розглядаємо це як якийсь вид спорту. Насправді це дозвілля в воді, це задоволення, це посмішки, це взаємодія із мамою, із татом. Цьогоріч змаганнями в Рівному зацікавилися французи. Гості приголомшені тим, як українські малюки тримаються під водою. Для нас такі змагання унікальні. Українські малюки почуваються в воді цілком вільно. Ми тренуємо дітей у Франції, але не для того, щоб вони були майстрами спорту, а щоб полюбили плавання як таке. Організатори планують зробити такі змагання щорічними. У задумі – об'єднати якнайбільше немовлят з усього світу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Ось такі сьогодні новини. Я дякую вам за увагу. О 12:00 в цій студії працюватиме Олександр Васильченко. А ми побачимося завтра.